Збираємося на ставочок. Ноги помочі. Заведемо тавролітик. Тавролітиком, Вова, поїдемо. Чи ми всі погрузимося? Бо Юля і Юра. 2, 4, 5 чоловік. А Вова, подивайте, це положимо. Як ми такі доберемося, Вова, ю-ху, поїхали. Тетя Юля, тетя Віта, дядя Юра. Заїдемо в оберіг пивка, наберемо. Ти був, ти була в Болівському корчмі, от їх шинкові, в дюкаті? Тут так красиво, ти нов, понял? Кожна зона оборожена шинком. О, отдельно. Вообще обалденно. Ты что? Шинко, ну, на корчмі, на улице. Юльке? Ні. Буфет. Да. Тут вот эти держат дети, да? Ты? У вас своих кто-то поедет в Вову? Поедем в Вову? На ставочек. Так ты будешь купаться? И Вовой, Юля. А мы тавролетом пойдем на пляж. Скупаемся. А девчата пока распалят там костер и туди подъедем. Машинами. Супер тавролет. Это круче танк. Очко. О, его машина. Продать невозможно, да? Документы могут не списывать. Купаемся с Вовчиком. Снимать, Вов? Она укинула мисяку. Строй ее. Облей футболку. Тут, конечно, коль домик, да, красиво. Ну да. Там же какой-то лагерь, да? То деревина вода. Хорошо. Пожарим сосисок. Вовенчик організовує жар. А тут якась беседочка з наставочку. Красиво. Така беседочка тут організувала. Розложили, голова юка. Холодильнички, да? Вот, ты больше уже раскинулся на рыбалку. Вообще ничего не будет, блин. Картошечку. Так возив на... Это на жар, да? Жар такий шиканов. Такой картошки ничего не будет. Сосиска будет дуже шмалый, да? Ось подивились на бесідки, на досках. Божі коровки позамерзали. Та ніхто нічого позамерзали. Вова, що з божими коровками сталося? Божі коровки, що я тебе питала тоді ночі. Та мабуть позамерзали вони. Це нормально, як ми приїжджали з коровками. Очікай, якісь хвилини.
холодильничек. Ой, мама, холодненько, чамба-мамба. Выпьем. Опа. И ты что, машину поставил? Да я в гараже у тебя поставил. Сосиски Вовчик, картошечку піджарює. Уже почти готові. Дівчата по полуниці ходили. Такі маленькі. Ну вони дуже маленькі, їх попозбираєш. Ну, ось сосисочки підсмажилися. Добрі будуть. Ух ти, деякий карась. Це хто витяг, дядя Вова? Так, хтось. Хороший. Може на цю удочку щось ловити? Ну, так, там закинуть на кукурузу, тут на карасів, на карасу. О, Вовчик, карасика піймав такого хорошого. Я навіть не хотів! Я случайно зловив! Та ото ж дьоргав. Просто случайно! Я думаю, що воно не клює вже давно. Давай я зніму, Вовчик. Може під цей попов сьогодні? Щось піймалося. Ось дяд поможе. А ну зараз Дмитро сюди, бо зараз спутаю. А, він далеко, дивіться, як воно веде, диви, як воно веде. Спіймався Вовчик ось. Таще.